До нашої студії завітали Ольга Скарженець, організаторка лекції «Українські збройні формування часів Другої світової війни» та Віталій Федоренко, волонтер громадської організації «Українська військова звитяга». Доброго вам ранку! Доброго ранку! Зараз будемо трішки більше розбиратися в цій темі, більше говорити трішки про лекцію. От, зокрема, коли я почула про організацію цієї лекції, так, мені здалося, що це буде більше розповідь про партизанів, так, які в часи Другої світової війни відстоювали свої території. Але коли готувалась до ранкового ефіру, я розумію, що це зовсім не так. Ні, ми, звичайно, згадаємо про цих людей, тому що дуже багато українців насправді воювало у складі Червоної армії. Але, на жаль, радянська пропаганда робила все так, що розділяла цих українців, які воювали в Червоній армії, і окремо розділяла українців, які воювали проти радянської армії на боці Третього Рейху. І вони робили все для того, щоб канонізувати саме цих людей. І окремо варто помітити, що українців як таких Радянський Союз не виділяв у своїй армії. Була просто радянська велика армія, а це ми вже самі собі знаємо, що там ці українці були і воювали. І на противагу цьому Радянський Союз виставляв тих людей, які воювали проти, нацистськими посівниками. Ну, не проти своїх, вони воювали проти Радянського Союзу, вони не воювали проти своїх. Вони виставляли їх злодіями, нацистськими посібниками і іншими там поганими словами називали. Так працювала пропаганда. І, на жаль, вона спрацювала настільки добре, що навіть зараз сучасні українці, які, ну, якби не бажають по різним причинам детальніше вивчати історію і розбиратися в цьому питанні, продовжують споживати цей готовий продукт. У них є українці, які воювали в Червоній армії, герої, і ті переможені, ну, такі вже, знаєте, зовсім нехороші люди, про яких і згадувати не варто зовсім. Ну, самі знаєте, в Миколаєві дуже сильно це виражено. І коли, наприклад, багато хто із населення там, Миколаєва бачить символіку Галицького лева, то там і дух відбирає, і серце стає, тому що це нацисти, це страшне. Але це було зовсім не так. Вони не були такими жахливими людьми, як їх описував Радянський Союз. Це були люди, які воювали за власну Україну і які хотіли створити власну армію на базі німецької. Чому, власне, виникла така ідея от провести таку лекцію от саме після Дня Збройних Сил України? Ну, Миколаїв, ну, не для кого не секрет, що це, ну, більшою частиною, на жаль, ватне місто. І уся історія Другої світової зводиться до того, що діди воювали і все. І ці діди, як правило, маються на увазі як червоноармійці. І вся історія українського війська зводиться до того, що армії ніколи в Україні не було. Якщо і була, то це була Червона армія лише і все. Ось, а проєкт Ukrainian Military Honor, він розповідає якраз таки про те, що в Україні була своя армія, свої герої, що це не тільки, як там думають обивателі, це тільки Бандера, Шухевич, максимум там, хто книжкою відкривав, це Петлюра, що їх, ну, дуже-дуже багато. І коли розповідають, що українці там погані, бо вони воювали там проти Радянського Союзу, то однозначно вони там кажуть, що воювали за Рейх. Багато людей, хто воювали там у складі дивізії Галичина, в батальйону Нахтігаль, УВВ, вони ще йшли не скільки воювати за Рейх, скільки проти більшовиків, скільки за Україну. І ті самі червоноармійці, які отримували навички у Червоній армії, вони теж значною мірою, там були випадки, коли вони потім йшли у лави Української повстанської армії. Можна додати ще. Хотіла акцентувати на тому, що ця тема є дуже важливою для сучасності, і нам важливо розібратися в цьому. Тому що навіть зараз, коли йде оце протистояння України і Росії, Росія використовує це як такий тігр для своїх прибічників. Вони використовують цю пропаганду, називаючи нас. Ви пам'ятаєте, що там були нацисти? Оце ж знову ці нацисти хочуть до вас прийти і вбити ваші сім'ї, з'їсти ваших дітей і зробити з вами все погане. І люди, звичайно, на це реагують.
А це дуже погано. І дуже багато навіть таких українців з проукраїнською позицією, які ще не розібралися в цьому питанні, все одно намагаються якось оминути це питання і не хочуть його сприймати, не хочуть його розглядати. Оці формування українських підрозділів в німецькій армії, вони якось співпрацювали з ОУН, УПА? Звичайно, співпрацювали. На самому початку співпраці навіть ОУН, та яка Бандерівська була, навіть вони співпрацювали із німцями. Вони брали активну участь у формуванні батальйонів «Роланд» та «Навтігаль». Але у них була своя мета. Вони хотіли створити українську незалежну державу. Як ми знаємо, що ОУНівці ділились на дві сторони, два табори у них було, і один не був таких радикальних поглядів, як Бандери. Вони вважали, що зарано і ще треба якось зміцнити свої позиції, в тому числі перед політичною елітою Німеччини. А Бандера не хотів цього. Бандера взагалі не хотів співпраці цієї, але йшов теж на цей крок, щоб вишколити своїх людей, тому що підпільники не могли отримати просто такого вишколу, який могла дати професійна армія. Тому вони йшли на цей крок. В тому числі вже потім, після того, як Бандера проголосив незалежність України і німці не визнали її, Бандера пішов у підпілля разом із своїми прибічниками, все одно дивізійники і інші представники української національності, які воювали в Вермахті чи СС, все одно співпрацювали з ними. І в тому числі і зброю їм, і забезпечення також поставляли. Дві сторони медалі. Так? Просто так. Люди хотіли мати свою все ж таки незалежну державу, а не бути під усіма. Вони дуже хотіли мати свою незалежну державу, і коли формували ці батальйони, вони завжди настоювали на тому, щоб це були українці, щоб ніяких інших національностей до нас не вливали, щоб було українське керівництво і щоб була обов'язкова національна символіка, якої не було в Червоної армії. Я ж кажу, Червона армія, вона була безлика. Там був просто радянський народ, який воював за Радянський Союз. А з іншої сторони була зовсім інша така ситуація. Давайте ще раз проанонсуємо нашим глядачам, куди, коли і кому варто завітати на цей захід, на цю лекцію, тому що я думаю, що досить таки, по-перше, це і пізнавально, і цікаво, а по-друге, це символічно до Дня Збройних Сил України завітати на лекцію, в якій розкажеться взагалі про становлення українських Збройних Сил, так? Так. 7 грудня о 15:00 у бібліотеці Кропивницького. Варто завітати абсолютно всім. І людям, які підтримують, розділяють нашу позицію, і люди, які сумніваються. Тим, хто сумнівається, ще більше варто завітати. І ще більше варто завітати. Так, можливо, це спонукає їх більше розглянути це питання, зацікавитися. І на історичні просвітницькі лекції ходіть, а на будь-які інші забудьте. Не ходіть. А хто буде, власне, на цій лекції презентувати цю інформацію? Це будуть історики, чи що це буде? Це буде волонтер громадської організації «Українська військова звитяга», я. І ми вже давно займаємося цією тематикою, вивчаємо дуже багато джерел, в тому числі учених наших, які займаються вивченням цієї історії. Наприклад, кандидат історичних наук Роман Пономаренко, доктор історичних наук Валентин Боляновський. Також, звичайно, ми опираємось на джерела історичної правди, там Інституту національної пам'яті. Хоча є такий момент, що вони от теж стараються оминати цю тему. Вони вважають, що не варто нам згадувати, що Росія цим скористається. Але наша позиція така, що ми маємо приймати свою історію. І нам є чим пишатися, тому що українці зуміли створити свою армію у складі чужої армії, навіть не маючи власної держави. Про це обов'язково треба задуматися і замислитися. Обов'язково. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії була Ольга Скарженець, організаторка лекції «Українські збройні формування часів Другої світової війни», та Віталій Федоренко, волонтер громадської організації «Українська військова звитяга». Дякую вам, що ви до нас завітали.